Вітаю, колеги. Спеціально приїхав в магазин зброї прапорщик на Січові стрільці 81, щоб, як ви просили, показати вам ось цей новий карабін від Lead Star Arms Grunt 15. В такій от комплектації він, і в чому прикол, що довелося везти спеціально його з іншого магазину сюди, щоб я міг приїхати його зняти, вам показати, тому що один вже купили. Ми недавно знімали з вуха стара відео тут в магазині, і нам показали вже під кінець, коли магазин закривався, цей карабін, тому по ньому не встигли нічого не розказати. Я зробив невеличкий такий анонсик, коротенький, і сам ще повністю не дивився, що воно таке, але отак зовнішньо мені вже сподобалось, тому я сам був зацікавлений приїхати подивитися, вам розказати. Класний і збитий карабін, трошки, звичайно, люфт є, так, по мінспек стандарту. Ну, а почнемо поки що з зовнішнього опису. Від зірочок трошки кумарить, звичайно, але, ну, скажімо так, на американському прапорі теж зірочок вистачає, і воно ніяк не пов'язано з тим совком червоним, який раніше був, і тою зараз країною, яка трьохкольорову зірку собі малює на своїх літаках, які бомблять інші країни, і, зокрема, нашу. На цівці теж зірочка є зверху. Upper lower виконані з алюмінію 7075T6, причому upper тут кований, потім обробка вже йде на ЧПУ. Цівка виконана з алюмінія 6061T6, дуже легка, як вони пишуть, і такої форми я, чесно кажучи, ще не бачив. Дуже великі порти, як ви можете звернути увагу. Тут ближче теж порти величезні, і коротенька планочка на 12 годин зверху для встановлення, наприклад, прицільних складних і таке інше. Якщо звернете увагу, знизу трохи цівка виходить вперед, якби підтримка. І що саме цікаво у цього виробника, тут ствол 16 дюймів, а цівка 15. На жаль, в поставках, як я зрозумів, можете звернути увагу, що йде полум'ягасник тут. Стандартний BirdCatch А2. А в більш продвинутої версії, і за що американці цінують саме цю недорогу гвинтівку, карабін, за те, що тут встановлений ДГК, спеціальні розробки самої компанії LCA. Там ДГК дуже такий прогресивний, і відео, де показують, як американці стріляють, гвинтівка просто, от вони стріляють, вона тупо стоїть на місці. Підскоку, назад віддачі фактично немає. Це завдяки цьому ДГК прогресивна форма. Він двокамерний, довгий, квадратної форми, такої прямокутної, вірніше. Зверху є порти для того, щоб трохи компенсувати підкидання ствола. Дуже шкода, що того ДГК немає на цій гвинтівці. Але в даному випадку, якщо брати, то ця гвинтівка по ціні така сама, як, наприклад, DB15 Diamondback. А по вазі вона здається легша. На цівку можна, звичайно, на М-лок поставити додаткові якісь планочки. І фурнітура вся, якщо можна звернути увагу, ну, окрім магазину від Махпула Пімах, приклад, вироблений теж компанією Lead Star, тут навіть є логотип їхній. Трохи люфтить, звичайно, тут просто дивлячись, яка труба стоїть. Я думаю, що тут все-таки мілспек труба встановлена, а приклад, можливо, комерційно трохи більше, тому що вся ця гвинтівка, я забув на самому початку сказати, вона виконана по стандарту мілспек повністю. Якщо не забуду, по деяким елементам я скажу. Ну, якщо звернути увагу, то на самому прикладі купа портів для QD Antabo. На прикладі 2, на цівці 2. І вони повністю з усіх боків повторюються. Тобто, як мінімум, тут 8 портів з обох боків для QD Antabo. Antabo. Також, на превеликий жаль, так як немає ДГК, який я сказав, як він там, LCA Combat Ravage, Ravage називається той ДГК. Також в цій поставці немає на карабіні ендплейта, в якому теж є під QD Antabo порт. Тобто тут звичайний стоїть ендплейт. Ну, це тому, що така ціна. Я думаю, якщо хтось захоче версію в тому вигляді, яка вона в Штатах продається, то, можливо, зможуть завести все-таки сюди той карабін в тій версії.
Давайте з цього боку покажу. Там тут не зірка, а просто напис Lead Star. Це, скажімо так, репліка від LSA звичайної пістол Grip типу А2 від М16, але вона виконана з полімеру, а зверху покрита таким цікавим гумовим покриттям. Називається, здається, Ground Combat Grip. От, як бачите, є бобровий хвіст, що на відміну від звичайних рукояток від М16, які просто тут закінчуються, тут дуже зручне утримування самої рукоятки. Ну і знизу немає цього виступу тут, який в пальці упирається. І дуже вона цупка. Тобто є насічки спеціально. Рукоятка сама тоненька, дуже зручно її тримати. Ну і за рахунок того, що гвинтівка сама дуже легка, то дуже легко її утримувати. Далі все більш-менш стандартне, тобто кнопка скидання магазина. Ти ж Lead Star самі виготовляли. Доки не забув. Газова система, тут карбайн, як бачите, по довжині ось тут стоїть газблок ближче. Газовідводна трубка чорного кольору. І сам газблок, і трубка виконані по технології QPQ, тобто це три процедури такі робляться. Тобто зразу йде карбонітрація цих поверхонь, потім йде полірування, і потім знову там ще один процес карбонітрації. Тобто спеціально запікається цей метал, полірується і потім знову карбонітрується для того, щоб підвищити його стійкість як до корозії, так і до механічних і фізичних різних впливів на ці елементи. Зараз я навряд чи зможу зняти цівку. Можливо, буде видно, що ствол схожий на стандартний, як у М4. Тобто в нього навіть є витичка під встановлення кріплення для гранатомета підствольного. Але цей ствол довжиною 16 дюймів, нагадую. До речі, у версії, де стоїть такий агресивний ДГК, версія теж ствола 16 дюймів, але цівка там не 15, а 17 дюймів. Тобто ця нижня частина, вона виходить за зріз ствола, і ДГК там фактично ховається під цівку. Виглядає воно доволі прикольно, і саме цей випил зроблений для того, щоб коли стрільба йде з ДГК, всі гази, які з нього виходять, вони не чіпляють саму цівку. Тобто отвори зверху працюють, порти по бокам, в боки відводять всі гази. І таким чином цівка залишається на місці, тому що, можливо, хтось із вас бачив фото, де ховали ДГК під цівку, і потім просто верх цівки отак задирався. Дуже смішно було, але треба розуміти, для чого це зроблено і що таке все-таки фізика процесу, там навантаження доволі велике. Тому конструктори фірми LCA, вони, мабуть, теж не дурні і все-таки зробили все правильно, цівку зробили спеціально під роботу того ДГК. Як я вже сказав, на жаль, тут комплектація одна із самих дешевих, але виглядає теж доволі класно. Особисто мені подобається, коли цівки довгі, фактично до зрізу ствола. Так, я ж вже показував, що знизу є порти М-Lock, 15 і 21 годину на 9 годин є порти М-Lock по бокам. Зверху тут не зовсім стандартно, тобто якісь маленькі такі порти, і сюди, звичайно, М-Lock не стане, але тут ще й залежить від самої товщини. Тобто гайки, які зсередини чіпляються, вони під певні стандарти зроблені. Цілка виготовлена просто класно. Не просто якась алюмінієва труба, а видно от після обробки деякі моменти. І потім покриття теж йде надування, якесь своє. Так само, до речі, як і на ловорі апері. Як я вже казав, кований апер потім на ЧПУ оброблений, а ловер теж виготовлений на ЧПУ, і потім спеціальне покриття було нанесено на ці елементи, щоб було воно більш стійке до пошкоджень, пошкрябин, фізичного впливу, тобто щоб не було корозії і таке інше. Цівка, до речі, закріплена спеціальними такими виступами, щоб вона позиціонувалась точно по верхнім планкам з апером. На жаль, теж звичайний дасткавер, але наскільки я не пам'ятаю точно, у більш дорогої версії там звичайний металевий чи щось інше стоїть. Що, будемо переходити до внутрянки. Щоб прискоритись, про спусковий гачок, ви, мабуть, звернете увагу,
доволі незвичний. Grunt Combat Trigger чи щось таке. Ну, тобто воно все у них якби зав'язано на цей бренд Grunt 15. До речі, Grunt не так як I'm a Groot, а Grunt з буквою N перед Т. Зараз нажміть паузу, напишіть в коментарях, що це означає. Написали, що, здається, це Grunt переводиться як буркун чи бурчащий, можливо, із Білосніжки хтось пам'ятає, там такий був один товариш, ходив, все йому не подобалось. Ну, коротше, це про мене. Ця арка – це для мене, тому що я весь час бурчу, весь час чимось незадоволений. Бачите, я навіть і зараз розказую, кажу, що більш версія продвинута, на жаль, її до нас не завезли. Але я сподіваюся, що вона все-таки буде. Ну, давайте відкривати цю арку, подивимося, що всередині. До речі, якщо мене заблочить YouTube, знайте, що я це старався заради вас. Відкриваємо її стандартно. Задній пін, передній. Як ви вже звернули увагу, є невеликий люфт. Тут нічого страшного. Кому не подобається, можна прибрати просто на оцю сергу. Одягається гумове кілечко. Їх треба багато, тому що пару відкривань, і воно стає непридатним до використання, тому краще їх в рукоятці тут носити. До речі, рукоятка тут без спеціального відсіку для зберігання якихось дрібниць, але, ну, не знаю, кому не подобається ця рукоятка, можна замінити на махкулівку. До речі, бачите, у цього, у DB15 іде з контейнером. Отже, дивимося по затворній групі, тобто так званий Bolt Carrier Group BCG, виконаний з якісної сталі Bolt Carrier, а сам затвор, тобто личина затвора, виконана із сталі Carpenter 158. Тут навіть ось вказано C-158 і MPI. Це так зване спеціальне випробування, яке проходять тиском, магніторезонансна там діагностика після виготовлення цих елементів для того, щоб вони витримували високі навантаження, високі тиски. І це так званий мілспек болт, тобто він проходить по військовій відбірці. І як бачите, покриття чорне, причому воно таке гладке. Блін, просто з голови зараз вилетіла назва. Здається, теж це покриття називається QPQ, так само як і трубка, якщо її буде видно, от вона чорненька всередині. І сам газблок, карбонітрація, потім полірування і потім знову покриття йде спеціально, це захисне. Його навіть можна менше змащувати для того, і буде працювати все одно. Тобто покращена ковзкість самих елементів, менше корозії піддаються і таке інше. Тобто змазки сюди треба мінімум, наприклад, в зимових умовах там, або коли пісок, забруднення. Всі ви прекрасно, мабуть, знаєте, що коли йде багато мастила і багато там пилу піску, то у вас вся ця багнюка перетворюється просто в абразив. І вона буде псувати все. Тобто вона буде як наждачний папір, просто псувати, сюди оце ковзати, їздити, затирати і таке інше. А ці поверхні, вони проти цього більш захищені, проти такої дії зовнішніх факторів. А якщо звернути увагу, сам barrel extension, тобто подовжувач ствола, за який чіпляються ці виступи на затворі, він має інше покриття, тобто він такого білого кольору, здається, як хромванадіве покриття іде на barrel extension. Можливо, всередині навіть тут теж поліровка в самому bolt carrier така є. І що саме цікаве, це ж покриття, нікель-борове покриття ось на barrel extension і таке саме покриття на тригер-групі, тобто на курку і спусковому гачку. Але вони, як ви бачите, чорні, тобто вони після цього ще покриті додатково таким самим покриттям. До речі, я забув сказати про сам ствол, виготовлений із сталі 4150, хромванадієвий сплав. І теж виконана карбонітрація самого каналу ствола. Тобто все по мілспек військовому стандарт. Рукоятка, на жаль, простенька, я не пам'ятаю, яка у дорогій версії, там просто зовнішні вигляди, я просто на сайті самої компанії LCA дивився. Ну, давайте трошки повернемось до звичайної, здається, карбайн, але по вазі схожий
Скоріше за все, звичайний навіть карбайн бафер, звичайна пружина, а от у СМ тут доволі цікаве. Ну, по-перше, я думаю, ви звернули увагу на форму спускового гачка. Десь нагадує брендові елементи на болтовиках дорогих і так далі. Ну, така форма трошки специфічна. Позначка H є на самому спусковому гачку. І форма курка, зверніть увагу, яка трохи зализана, на ньому теж є позначка H. І форма самого спускового гачка і курка всередині, вона відрізняється. На жаль, я навряд чи зможу вам зараз показати, тобто там не звичайний зачіп, як на курку, от, наприклад, думаю, дібіжці або в більшості R15, а він з таким розширенням і виступ спеціальний є, і якось так специфічно трошки може працювати. Спробую зараз зімітувати. От, наприклад, стає на взвіт. Дуже класний спуск. Якщо буде видно. Ресет. Якщо буде видно, то буде видно. Або я спробую підзняти трошки, підсвічу. Ну, спуск мені подобається. Легкий, трохи прослаблена пружина, хоча, як я і сказав, цей карабін повністю виконаний по стандарту MIL-SPEC, тобто він може бути використаним в, наприклад, військових якихось підрозділах або поліцейських і так далі. До речі, тут ще якась позначка Сієна на апері. Хто знає, що це таке, напишіть. Ну, ловер більш-менш стандартної форми, лазерне гравіювання всіх назв, логотипів і так далі. Ну, що можна було би ще сказати з приводу цього карабіну, окрім того, що це, мабуть, один із самих дешевих і дуже якісно виконаних карабінів, які в даному випадку на ринку, порівняти, як я казав, можна з DB15. До речі, приклад складається повністю. Так. От, наприклад, є DB15 у нас і цей Leadstar. Зверніть увагу, як вони відрізняються. Ну, приблизно так, тут, можливо, грами просто йдуть, але учитуючи довгу цівку, довший, ну, ствол теж 16 дюймов, як і у дібіжки, але дібіжка така трошки своєрідна. Останнім часом все-таки дібі дуже поліпшили якість виконання своїх гвинтівок. І доволі непогано, порівняно з тим, що в мене було, то зараз все-таки краще. Люфт набагато менший у дібіжки все-таки. Хоча цівка коротка мені і не подобається. Так же не будеш триматися, правильно? За ствол. Треба довше. Ну, до речі, у мене окремо ловер від дібіжки я придбав на один із своїх кастомів. І якість непогана, виконання стало. Ну, тут теж класно зроблено все-таки. Піни, я дивлюся, що так більш культурно виконані. Ну, єдине, це невеличкий люфт, але це все лікується, і все-таки, як я вже третій раз, мабуть, повторю, що це для спек-стандарта дуже потрібніше. Тобто для спортсменів, для таких ботанів, як я, от я не люблю, коли люфти є, але цей карабін я б собі все, звичайно, взяв. По такій ціні, як він коштує, це, ну, я не знаю, в кого зараз є найбільш дешевші арки. Тобто у них абсолютно одна ціна з дібіжка. Я не буду ціну озвучувати, самі розумієте, навіщо, тому що зараз я скажу ціну, а, наприклад, там через тиждень-два щось поміняється з доларом або ще що-небудь. Ціна зміниться, і ви будете мене звинувачувати, що я ціну сказав одну, а вона вже інша. Тому, кому цікаві актуальні ціни, телефонуйте в магазин, заходьте на сайт. Здається, на сайті зникла вона зараз. Тому що, я ж кажу, одну продали, я не спів її показати. Це спеціально для зйомок сьогодні. Борис, подякуйте йому, поставте лайк мені, а я йому передам лайк. Привіз спеціально цей карабін, щоб я зміг його показати вам. Тож от така от гвинтівка, карабін. Дуже непоганий по якості. Кого цікавлять якісь питання, ви пишіть в коментарях. На цьому все. Ставте як-то пальці. Чим більше буде коментарів, тим краще це для
розвитку відео. Також заходьте на мій телеграм-канал, звідти ви можете потрапити в телеграм-чат. Хоча пряме посилання на телеграм-чат є у мене під відео в описі. Ну, а хто хоче мене підтримати, теж там є всі реквізити. Все, всім щасливо, бувайте. Чекаю ваших запитань. Щасливо. Класний СМ, подобається.